Журналісти в тилу та на передовій відзначають день журналіста. Втім, цьогоріч професійне свято працівників змі затьмарене війною в Україні і загибелю десятків медійників під час бойових дій. Понад 30 журналістів уже не повернуться із війни, а ще сотні продовжують ризикувати життям щодня, щоб світ дізнавався правду про російські звірства. Четвертий місяць повномасштабної війни, і ми втратили 32 журналісти. За вісім років війни ми втратили ще більше. Вічна пам'ять нашим борцям передової інформаційного фронту. Всі журналісти сьогодні, які працюють 24 на 7, ви герої. Ми ведемо гібридну війну, першу таку масштабну в історії світу, і ваша роль сьогодні неоціненна. Як і ваша відповідальність, ваша відданість справі, завзятість та сміливість. Заявив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Під час виконання професійних обов'язків убито вісім журналістів, з них троє українських та п'ять іноземних, дві жінки та шість чоловіків, а також представники змі, які мобілізувалися для захисту України, серед яких ірландський оператор П'єр Загжевський, який прийшов в Ірак, Афганістан, Сирію і загинув на тимчасово окупованій Київщині, американець Брент Рено, що потрапив у засідку під ірпінем. Литовець Манта Скведеравічу, якого взяли в заручники і розстріляли під Маріуполем. Журналістка і продюсерка Радіо Свободи Віра Гирич загинула 27 квітня внаслідок ракетного обстрілу Києва. Російська ракета влучила в її будинок. Олександр Махов, журналіст телеканалів Дом та ЮЕЙ, військовослужбовець Збройних сил України, протягом багатьох років висвітлював події на фронті та в зоні операції об'єднаних сил. Віктор Дудар, український військовий журналіст з Львівської області, добровільно пішов захищати Україну. Загинув на початку березня у боях під Миколаєвим. Остання жертва окупантів французький тележурналіст Фредерік Леклерк Імхоф, який готував репортаж про евакуацію мирного населення на Луганщині. Кожне обірване росіянами життя наших колег то не написані рядки в газети та на сайти, не візняті репортажі, і фільми та не видані книжки. Через російське людожерство у світі медіа гаснуть цілі всесвіти. Пам'ятаємо усіх героїв та героїнь. Вимагаємо окремого трибуналу над Росією за злочини проти медійників. Повідомив голова національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Попри обстріли, викрадення окупацію, і навіть смерті колег, українські журналісти та іноземні представники змі наполегливо продовжують передавати точну картину жахливої реальності.